Пізно ввечері Володимир Зеленський повідомив про черговий обмін. Додому повернулися 10 українських громадян з російського полону. Зокрема, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, ще двоє цивільних, які були в полоні ще 2017 і 2018 років, також двоє священників Української греко-католицької церкви і ще п'ятеро цивільних, які були захоплені на території Білорусі. Вже сьогодні з'явилося відео, як їх зустрічали в Україні. Можемо його побачити. Дуже вам дякую, дуже радий вас бачити і дуже радий опинитися на рідній землі. Одним з тих, хто зустрічав українських полонених, був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. І він є вже з нами на зв'язку. Вітаємо, дякуємо, що долучилися. Вітаємо, чи ви нас добре чуєте? На жаль, не чуємо. Зараз спробуємо відновити зв'язок. І, власне, хотілося б більше зрозуміти, чи вдалося поспілкуватися, зокрема, з звільненим з російського полону Наріманом Джелялом. І, зокрема, я нагадаю, що ще в 2021 році в Криму російські силовики провели обшуки і затримали 5 людей в справі про, як вони називають, диверсію на газопроводі. І серед затриманих тоді опинився і кримсько-татарський політик Наріман Джелял. І тоді, 6 вересня, суд відправив під варту, власне, всіх затриманих. І пізніше, 21 вересня, вже 22-го року, російський окупаційний суд оголосив вирок фігурантам про цій справі, і, зокрема, і Наріману Джелялу. І йому тоді російський суд незаконно присудив 17 років позбавлення волі. Про повернення також громадян писав у своєму телеграм-каналі і президент Володимир Зеленський. Він говорив, що Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, захоплений у Криму ще у 2021 році. І також він подякував, зокрема, Ватикану. Цитую, хочу відзначити також зусилля Ватикану заради того, щоб повернути додому цих людей. Обов'язково звільнимо всіх наших, наголосив він. Ну, також під час цієї зустрічі ми чули, що мав слово Наріман Джелял, і, власне, він також згадував і про тих, хто ще залишається в російському полоні. В першу чергу вдячний Богові за те, що він зміг це зробити, допоміг людям повернути своїх людей до батьківщини. І хочу просто сказати, що там в полоні залишається ще дуже багато чудових, справжніх, патріотичних хлопців та дівчат, які чекають в цих чудових жовто-блакитних кольорах. Ми з хлопцями в тюрмі завжди любили ловити це сполучення кольорів по телебаченню, завжди згадували власну батьківщину. Сприймали це як якийсь знак до нас, що Україна нас не полишає. Повертаємося до нашого ефіру. Відновили ми зв'язок. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, з нами. Вітаємо, дякуємо, що долучилися. Чуєте нас добре, зараз чуєте? Я вас чую добре. Ми вас також чуємо. Ми показували кадри з повернення додому українських цивільних, зокрема Нарімана Джеляла. Чи вам вдалося з ним поспілкуватися? Як він себе почуває? Вони всі, хто вчора був звільнений, відчуваються трошечки знесилені, хоча всі зрозуміли, що вони переповнені емоцій, і це було видно на тому сюжеті, який ви зараз показали. Наріман, він і так був дуже стрункий, але ще більше схуд. Це говорить про те, які переживання і
умови були в місцях позбавлення волі, але ну, дух настільки бадьорий, він вчора в своєму вже інтерв'ю давав деякі оцінки. Це один із наших таких дуже висококомпетентних і з великою потенцією членів Меджлісу. Наріман є першим заступником голови Меджлісу Кримськотатарського народу. Зрозуміло, ми дбаємо про його здоров'я. Він має зараз об'єднатися з родиною, з дітьми. Але він настільки відповідальна людина, що боюся, що він не прийме всі наші пропозиції, щоб він трошечки відпочив. І думаю, що все скоро громадське суспільство України буде напряму спілкуватися, взаємодіяти з Наріманом Джелаловим. І в першу чергу він сказав, що він хоче зустрічатися зі своїми колегами-журналістами. Чи можете ви поділитися деталями, як взагалі готувалося це звільнення, наскільки довго проводилась ця робота? Я можу говорити загально лише про ті етапи, де ми залучалися, але зрозуміло, що вся конкретика, деталі, такі переговори, вони всі проводяться компетентними органами України, Офісом президента також. Знаю, що весь час до переговорів, до залучення, особливо третіх країн, арабських країн, залучається Рустем Умеров, нині міністр оборони України. Я можу сказати, що ми, як Меджліс кримськотатарського народу, пропонували різні варіанти звільнення політв'язнів, мешканців Криму і тих, хто хворіє на хвороби, що несумісні з перебуванням в місцях позбавлення волі, і тих, хто має 4 і більше неповнолітніх дітей. Але вони, російські окупанти, вони категорично не йдуть на переговори по кримськотатарських політв'язнів. Вони це відкидають. Ну, так, тут збіг обставин, що їм вони змушені були звільнити Нахмана, але будемо продовжувати і далі наші зусилля, щоб спонукати країну-агресора звільнити інших наших заручників і політв'язнів. Повертаючись до Нарімана Джелялова, ви вже частково сказали, але якщо от конкретно говорити про те, коли він зможе повернутися до виконання своїх обов'язків як заступник голови Меджлісу, і власне чи зараз ви розумієте, чим саме він би міг займатися, які напрямки можуть бути його роботи? Нарімана Джеляла є сфера його відповідальності, як заступника голови Меджлісу. Я думаю, що ми з колегами ще раз обговоримо ці напрямки. Наріман є одним із і відомих кримськотатарських політиків. Я думаю, що і ми будемо коригувати наше і його, подивимося по бажання. Але взаємодії з громадянським суспільством України, всім цим, всіма організаціями і політичними, і неурядовими. Наріман вчора висказав у своєму короткому такому інтерв'ю, що він прикладатиме всі зусилля, щоб допомагати звільненню побратимів, тобто все те, що пов'язано з політв'язнями. І інші такі напрямки. Він дуже така, знаєте, людина і обдарована, і найголовне, він підготовлена освітою своєю, людина до будь-яких завдань в межах діяльності Меджлісу. Пане Рефате, дякуємо дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. І, зокрема, під час цієї зустрічі і повернення українських полонених Наріман Джелял, зокрема, згадував про те, як поводили себе росіяни от в ці останні дні і години перед самим обміном.
Коли нас оці поганці, іншого слова я не маю, привезли до кордону Білорусі та України, і там нас так налякали, і так стойте, і так голову тримайте, і так руки тримайте, і так далі, і так далі. І потім вже вистроїли нас на обмін, і тут ми почули доброго ранку, і побачили наших хлопців, і от такі справжні кремезні наші воїни, побачивши яких, я відразу відчув такий спокій, думаю, ну ці нас вже нікому не віддадуть. От. І спокійно вони з нами поспілкувалися, перевірили чи, ну, нас, хто ми є і так далі. Спокійно нас забрали, напоїли, накормили і доставили сюди до Києва. І, напевно, я зараз до кінця не розумію, що я відчуваю, але це таке тихе щастя, спокій, що я нарешті вдома.